Схоже, що і на цей раз губернатор Закарпаття не надто радий таким гостям. Із самого ранку понеділка замість переговорів – крики. Кіт на п'яти! Давайте, у мене є робота. У нас тоже робота. Тут ці депутати тут. Ну і що? Ідіть, дайте нам відповідь. Я тобі сказав, не давай мені спасіть. Ти хто такі? Я? Ти хто живеш робочою Як запевняє Олександр Липчей, це не перший прийом, під час якого громаду зустрічають у такій манері. Це не перший раз, що крики у кабінеті губернатора. Досить брутально зустрів нас Геннадій Геннадійович з тим, що я вам нічого не підпишу, давайте, ідіть, здавайте на мене документи до суду, звертайтеся до суду, пишіть до прокуратури, звертайтеся до президента України, але я нічого не підпишу. 7 разів, крім того, що пересилали документи персонально, сільські голови, керівники робочих груп, це 8 раз, це 8 поїздка по 120 кілометрів від Нижнього селища, від Копашного до Ужгорода. І це просто брутальне таке футболювання. Так? Нас... Якщо я в чомусь не прав, ви звертаєтесь у суд, звертаєтесь до прокурора області. У суд 20 років іде. Послухайте сюди. Є уряд український, є адміністрація президента. Якщо я в чомусь не прав, ви служите на область, правильно? Це ваше право. Сільські голови запевняють, процес переговорів про об'єднання громад провели згідно законодавства. Твердженням цього є листи з Києва. Також громада сіл може себе профінансувати. Він б'є на те, що має бути економічний розрахунок, хоча цей економічний розрахунок робить не обласна рада, а робить Кабінет міністрів. І він вирішує, чи наша громада спроможна, чи наша громада не спроможна, але підраховуючи попередні підрахунки, ми вже робили, ми є спроможною громадою. Істинні причини, чому влада відверто гальмує процес об'єднання, невідомі. Адже щоразу замість висновку з приводу об'єднання, влада обмежується відписками, які, на думку сільських голів, не є компетентними. Попередньо опрацювавши, вивчивши, об'єднання Копашинська сільська рада дала згоду на об'єднання з селом Нижнє Селище, Нижньоселищанською сільською радою з центром у селі Нижнє Селище. Постійно якісь йдуть відписки, що треба економічне обґрунтування. Це не їхня компетенція. Це буде робити розрахунок Мінфін. Як нам пояснює заступник очільника ОДА Віктор Мікулін, не погоджують об'єднання через брак фінансування. За словами чиновника, фахівці ОДА проаналізували всі дані та дійшли висновку, що у 2017-му у громади буде не вистачати близько 5 мільйонів гривень. Якщо всі параметри врахувати, то цій громаді не вистачатиме десь 5 мільйонів гривень. Йде узгодження між Міністерством фінансів, Міністерством регіонального будівництва і іншими міністерствами щодо майбутнього бюджетного року. Якщо буде визнано, що ця громада є спроможною, то нема питань, воно буде в установленому порядку рухатися. За збігом обставин, наразі в Ужгороді з робочим візитом перебуває перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода. Тому на цей раз громад запевняє, без вирішеного питання додому не поїде.